Близько сотні людей вранці перекрили автомобільну дорогу у Первомайському. Це на Харківщині. Чого вимагають і батьки, і діти, і вчителі? Знає Світлана Шекера. Зранку на дорозі в Первомайському збираються люди. У руках папірці із написами «Не закривайте наші школи». Ми проти закриття шкіл! Ми проти закриття шкіл! Дві школи, першу та четверту, депутати міськради вирішили закрити ще влітку. Учителі пішли до окружного адмінсуду, він постановив реорганізацію призупинити. Та мер міста Микола Бакшеєв рішення не виконує. Дві школи закрили, а от місця для 600 дітей в інших учбових закладах виявилося замало. Верніть, будь ласка, дітям в школу. Я не хочу, щоб мій дитина ходив куди-то. Маленьку коморку, як для маленького пса. Я хочу, чтобы ребенок, как все дети, ходили в нормальную школу с хорошими кабинетами, с хорошими условиями. Нам выделили ужасные кабинеты. Там нету санитарных условий, там закрытые окна много лет, там нету свежего воздуха много лет. Жара невыносимая. Во многих кабинетах не соответствует даже метраж по нормам санитарным от 2 до 2,4 квадратных метра на одного ребенка. Нашему второму классу выдали классную комнату 17 квадратных метров на 24 ребенка. Учні сьогодні теж з плакатами. Кажуть, у нову школу, куди їх хочуть перевести, ходити буде дуже далеко. Я тут, тому що мені подобається 4-та школа. Я йду до школи десь 4 хвилини. До 7-ї тобі далеко? Так, дуже. Вчителі кажуть, у класах, куди переселяють дітей, нову українську школу організувати не вдасться. Коли я з батьками зайшла до того класу, ми були, не то що сказати, в шоці, ми були, нас просто, ми заклякли на місці, тому що нема санітарних умов. Лінолеум там був знятий, засланий якийсь старий, він зіпсований, рукомийник знятий, електрична проводка висить, дошки нема сучасної, стіни там грибок є. А в школі номер 3 для 4 класу класну кімнату облаштували, загородивши частину коридору. Класс, который дали ученикам 4 класса, оборудовали на месте туалета. Окна очень маленькие, заклеены непонятно какими газетами, плакатами. От парты к доске буквально 1 метр, а на место унитаза поставили парту. Водії до акції протестувальників поставилися із розумінням. В данный момент спешу на работу, и из-за данного митинга я опаздываю, но я реально ребят поддерживаю, потому что наш местный голова немножечко перебарщивает со своими полномочиями. Та транспортного колапсу не сталося. Поліція спрямувала транспортний потік в об'їзд. Мер до протестувальників не вийшов. По телефону сказав, таких акцій не підтримує. З боку міської ради було організовано безпека. Ті акції, хоч ми і не поділяли, всякі флешмоби на пішохідному перехресті. Люди мають право на мирний протест, вони їм скористалися. Батьки ж зупинятися не збираються. Якщо їхніх вимог не виконують, перекриють залізничний рух. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, Харківська область.